Година справедливості – це новий вид спілкування громадян із представниками влади, який ініціювала президія обласної ради. Було прийнято рішення стосовно того, щоб ми проводили от такі часи, коли звичайні люди можуть прийти і розказати свої проблеми, і відповідно якби усі підключились до вирішення тих проблем і почали їх вирішувати. Першим вислухали рівнянина Василя Котика. У нього було три питання – підтоплення будинку, довідка, за якою він 5 місяців ходив до ЖКП «Західне», та найбільше пенсіонера турбує нарахування тарифів на теплопостачання. Позиція Василя Опанасовича, яку він неодноразово відстоював навіть у суді, така – споживач має платити за те, скільки тепла дає батарея, а не за те, яку площу вона обігріває. Чи правильно я плачу? Чи неправильно. І більше нічого не хочу, щоб я міг завести в Київ суд і показати, або так, або не так. Василь Котик віддав усі зібрані документи та розрахунки і за 2 тижні має отримати відповідь. Ще одним питанням години справедливості стала вартість і термін виготовлення закордонних паспортів. Документи приймають лише 2 рази на тиждень, чергу потрібно займати ледь не з вечора, а ціну документа невиправдано завищують, нарікають громадяни. Хотілося, по-перше, щоб все ж таки пришвидшили цей процес, особливо, якщо в таких кількостях їх потрібно видавати, ті паспорти. Да? А по-друге, хотілося б все ж таки, щоб розібралися з тим, чому ж вимагають більше коштів. Перевірка триває, я думаю, що тиждень-два максимум вона буде завершена і буде надана оцінка законності дій працівників міграційної служби. А на завершення години справедливості керівники управлінь внутрішніх справ та Служби безпеки нагадали краянам про необхідність здати незареєстровану зброю. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».